Доброго здоров'я, люденьки! Лютий добігає кінця, дні стають світлими, як навесні, а вітер сьогодні холодний, як взимку. Зима зустрічається з весною. А ми побродимо по ось таких лісочках, подивимося, що тут зараз є. Ось у нас таке болітце. Розлив води незавидний в цьому році. Біля води верба. А на вербі добра знахідка. Ще зимові грибочки ростуть. Фламуліна. Вони такі маленькі, але я їх виколупаю якось. Що Бог посилає, те будемо брати. А ось той старший залишимо на розвід. Як тут їх дістати? Вони вже більше й не виростуть. Отак по кілька грибочків, можливо, сьогодні щось наберемо. Більше поламала їх, але дома помиються. А тут уже буйство весни. Вербові котики, дійсно, зима з весною якраз стикаються. Сьогодні я ще полюю за ексидіями та дрижалками. Прийшла он туди, вони там зазвичай ростуть. Нічого не побачила, вже розстроїлась. Думаю, ну як же і температура підходяща, а грибів чомусь немає. І переходжу ось в той бік на інше місце. І подивіться, у мене на путі ексидія чорніюча, та ще така пишна і розкішна. Вона дуже добра в замаринованому стані, дуже смачна. Що ще цікаво, що ця ексидія росте на вільхових пнях. Ніколи не збирала цей гриб на вільсі. Має він вигляд отаких горбкувато-ямчатих гудзиків, які збираються в групи, в колонії. Інколи ці колонії досягають до 20 сантиметрів. В несприятливих умовах ексидія зсихається ось до таких шкірочок. Чомусь тут вона ще не розмокла. А несприятливі умови – це спека та мороз. А коли тепліше чи холодніше і йдуть дощі, то ексидія намокає, натягується вологою і робиться ось така гарна. Уже схожа на гриб, який можна забрати з собою. Тут пень нерівний, трудно забирати. Але я постараюся ось тут краще забирати. Вийшло небагато, гриб дрібненький, але ще, може, десь знайдемо. Скільки ж ексидії чорніючої на гілочках верби. Оті всі чорні цятки – то ексидія, але вона тут ще не прокинулася повною мірою. Хтось ламає тут дерева і місце злому свіже. Дерево не товсте, проте треба відповідну силу, щоб і таке зламати. Невже лосі тут ходять? Недалеко від селища. Ось свіжий злам, і знову гілка не тонка. Звірі тут промишляють. Щелелистник прокидається. Цей гриб має і корисні, і шкідливі властивості. Він може викликати мікоз у ослаблених людей. Але єдиний серед грибів і рослин лікує синдром хронічної втоми. Біркандера опалена. Ось такий симпатичний трутовичок. Видно, дятел роздовбав деревину цього пенька, і трутовичок з'явився на свіжому. Грибниця-то всередині є, не хочеться вмирати.
А тут трутовичок уже старший. Чому опалена бір-кандера, бо є ще димчата? Тому що і з-під низу вона теж темна. Цей трутовик теж має і корисні, і шкідливі властивості. Дослідили, що у його складі є речовини, які активні у боротьбі з онкологією. Але з іншого боку, аероспори бір-кандери опаленої можуть викликати кашель. Повно води, мокро, а ексидія чорніюча ще в стадії кірочки. Тут ми не підживимося. Здається, на цій вербі я колись залишала фламуліну. Не бачу ніяких грибків. Або це не ця верба, а ту спиляли вже. Або грибки до цього часу не дожили. Таки я ще знайшла ексидію чорніючу. І знову на вільхових пеньках. Може, хтось дивиться і думає, як це страхіття можна їсти? Спочатку я теж так думала, але бачу всіх, хто в темі, їдять. Якось пересилила себе, спробувала. Нічого противного, нічого відразливого. Смак нейтральний, віддалено грибний. Запах нейтральний. В усіх грибних довідниках вказано, що ексидія чорніюча не їстивна, проте і не отруйна. Всі ексидії так. Проте зараз деякі мікологи вже говорять, що цей гриб їстивний і його можна їсти сирим. Науковці ще не приділили належної уваги ексидії чорніючої, але ті дослідження, які є польських вчених, вказують, що в ексидії дуже багато меланіну. Так, меланін є не тільки в людському організмі, але й в грибах. Також в ексидії чорніючій багато полісахаридів та заліза. І корисна вона при анемії, при вітіліго, при альбінізмі. Ось такий добрий грибок. Спробую зрізати ножиком. Ой, як добре зрізається. Походила ще, багатий пеньок знайшла з ексидією. Ось так. Добре ці колонії зрізуються. Ось така ця желейка з-під низу має коричнево-оливковий колір. Ще походжу. Які ж гарні бруньки червоної вільхи, такі сизі. На цьому пеньку щось із трутовичків стереумів зароджується. Ось там уже і шапинка виросла. А ще, коли я буваю в цих місцях, традиційно зрізую гілочки для вітамінного чаю. Почнемо з малини. Дика груша, і вона в лишайнику, проте не вся. Деякі гілочки можна взяти. Отут теж стрілися весна й зима, вільхові шишечки та сережки. Червоної вільхи скоро зацвітуть, ще й бруньки. Все на одному дереві, диво. А ми рухаємося додому. Дома ексидію чорніючу я промила, підсушила, зараз залю соєвим соусом. Хай так постоїть до ранку, помаринується. Ексидія настоялася, пробуємо. Гриб
рибний смак кардинально посилився. Смачно! Тільки, може, не треба дуже сильно заливати соєвим соусом, тому що трішечки солонкувате. А тут салатик з наших весняних грибів ексидії, адже вони з'являються, коли тепліє. Кислої капусти та дрібно нарізаної зелені, петрушки, зеленої цибульки, кульбабки. Уже є кульбабка. Пробуємо. Тут якраз в точку.